У Волновасі обладнали додаткову систему освітлення 10 пішохідних переходів на вулиці Центральній. Тут встановили опори з ліхтарями зовнішнього освітлення, мигаючі світлофори та світодіодні знаки «Пішохідний перехід». Подробиці дивіться далі в сюжеті. Встановлений на пішохідному переході світильник подає проблисковий сигнал жовтого кольору з обох боків проїжджої частини. Нові ліхтарі освітлюють пішохідні доріжки. Вони вмикаються автоматично в темну добу. Тепер хоча б видно, що пішохідні переходи у нас в місті є. Тому що в темне час суток їх практично не було видно. Не знаю, як це вплине на ситуацію в цілому, на уникнення ДТП, на культуру пішоходів і водіїв. Але якщо раніше я їхала по центральній вулиці і я майже не бачила пішохідних переходів, то наразі це дійсно привертає увагу і сподіваємось, що це зменшить аварійні ситуації. За словами начальника житлово-комунального господарства Волновасько військово-цивільної адміністрації Дмитра Кобзаря, на додаткове оснащення переходів витратили понад півмільйона гривень із міського бюджету. Робочу групу з громадської безпеки та соціальної згуртованості в місті Волноваха спільно з військово-цивільною адміністрацією за підтримки програми Організації Об'єднаних Націй було проведено соціальне дослідження та створено профіль громади, де відображається, що дійсно мешканці міста переймаються безпекою при пересуванні в місті. І тому виникла така ідея. З початку року у Волноваському районі сталося 80 дорожньо-транспортних пригод, 28 з яких з потерпілими. В цих ДТП троє людей загинуло та ще 40 травмувалися. Минулого місяця у вечірню добу, за словами речниці, одну жінку збили на пішохідному переході в центрі міста. Ольга Дмитриченко, новини на Суспільному.